Важкі бої точаться на сході. Ворог намагається прорвати нашу оборону на Луганщині. Суне також на Куп'янському напрямку та поновив штурми Авдіївки. За даними Генштабу, лише минулої доби на цій ділянці фронту наші воїни відбили десятки атак. Складно і на Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Докладніше про ситуацію в огляді. Деокуповані населені пункти Луганщини щоденно під обстрілами ворожої артилерії та авіації. Росіяни не припиняють спроб наступу. Це кадри 33-ї окремої бригади зі Сватівського напрямку. Оператори FPV-дронів нищать ворожу піхоту, яка намагається сховатися. Половин Артем Алексеевич. А цей росіянин помирати не схотів, а здався у полон після невдалого штурму Синьківки. Виконує задачу. На позиціях в Сніковці нам треба було протягатися 3-4 дні. Командування нам не давало ні їди, ні води, ні бика не снабжало. І на шостий день, на цих позиціях нас штурмануло ВСУ вместе з танком. От, нам сказали, здавайтесь, будете жити, ми здалися. А це кадри Азову з-під Кремінної. Наші воїни дронами нищать ворожу техніку. На брухт перетворюють колісний транспорт противника та навіть ракетну систему залпового вогню «Град». У самому шлісі тривають стрілкові бої та артилерійські дуелі. Важкі бої і на Донеччині. На Бахмутському напрямку напередодні українські воїни відбили три атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки. Це кадри 92-ї окремої штурмової. На них вдала утилізація взводу росіян. Воїни кажуть, дрони на цьому напрямку відіграють надважливу роль. Попри несуттєве просування на деяких ділянках під Бахмутом, в більшості окупанти успіхів не мають. Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка у нас без змін, наша оборона там стоїть міцно. За тиждень ворог там не пройшов ні на метр. То саме відрізок, що контролює 93-я бригада, ми там стоїмо міцно, артилерія наша працює дуже вправно. Зараз атаки у них такі невеликі саме на цьому напрямку, то ми їх нищимо артилерії та FPV-дронами, вони не доходять до точки, куди їм там потрібно було дійти. Палають рашистські танки і під Степовим неподалік Авдіївки. Це кадри вдалої роботи 47-ї бригади по техніці окупантів. Загалом на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога. Протягом минулої доби там відбили зо два десятки атак. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 4 атаки ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 17 атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати загарбників біля Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 15 атак. Ворог безупинно нищить інфраструктуру і житловий сектор Авдіївки, не шкодує і цивільних. Це кадри білих янголів. Поліцейські прямують на допомогу потерпілим. Відбувся ворожий обстріл. Ймовірно, під завалами знаходяться двоє людей. Зараз вирушаємо, обстежимо місце. Російські снаряди влучили у будинок подружжя. Чоловіка вбило на місці, а дружина отримала тяжкі травми. Світ, слышите мене, розговорюють. Сумку знайшли. Да, взяли. Жінку вдалося вивезти. Вона розповідає, неодноразово просила чоловіка виїхати, та він не квапився. Не хочу їжджати в таку. Ну, зараз поїдете, що? Я терпіла, да все терпіла. Їдемо в нашу Авдіївську центральну лікарню. Візьмемо поранену жінку. Стан у неї важкий. Але будемо зараз стабілізувати. Медики зробили все необхідне, аби жінка витримала дорогу до шпиталю. Там для неї вже готували операційну. Крім того, разом зі Світланою евакуаційна група змогла вивезти пенсіонерку, яка зламала руку і також потребувала меддопомоги.
Попри постійні обстріли, в містах на лінії вогню й досі лишаються сотні людей. Тож правоохоронці просять не нехтувати власною безпекою і евакуюватися. Із вірою у Збройні сили України Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».